Від самого ранку центр Києва у заторах. Тисячі людей по проїжджих частинах стягуються до урядового кварталу. В парламенті сьогодні розглядають бюджет країни на 2015 рік. Громадська увага до цього кошторису неабияка. Адже, як попереджав раніше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, українцям доведеться суттєво затягти паски. Видатки країни зменшуватимуть головно завдяки скороченню соціальних виплат, стипендій та пенсій. Ми вимагаємо, щоб з освітян не знімали тих надбавок, які в нас є. Ми вимагаємо, щоб нас не чіпали. Я як студент, я стою тут за те, щоб не скасовували студентів стипендію. У парламенті українців запевнили, скорочення соціальних виплат не допустять, а коштори з похабцем не прийматимуть. Працювати над бюджетом пообіцяли аж до нового року, а поки взялися за порядок денний. Та й тут обійшлося не без пристрастей. Законопроект про надання Раді національної безпеки та оборони додаткових повноважень обговорювали більше 2 годин. І зрештою документ так і не ухвалили. Забракло 3 голосів. Деякі норми закону потребують модернізації, уточнення і приведення у відповідності до чинного законодавства. За проектом закону голова РНБО Олександр Турчинов отримує право брати участь в обранні керівників усіх силових відомств і повністю координувати усю їхню діяльність. Контролюватиме ж усі кроки голови Ради національної безпеки тільки президент України. Прибічники законопроекту певні, таке розширення повноважень необхідне в умовах неоголошеної війни з Росією. Водночас противники вважають документ антиконституційним. Сьогодні, в час війни, не надавши більше повноважень Раді національної безпеки і оборони, ми ставимо під загрозу національну безпеку і оборони нашої держави. Ми голосуємо лише за ті законопроекти, які відповідають Конституції України. Натомість іще один стратегічний закон народні обранці таки ухвалили. Парламент скасував позаблоковий статус України заради членства в НАТО. Документ підтримали 303 депутати. Водночас, як обіцяв раніше президент Петро Порошенко, вступати в альянс чи ні вирішуватимуть самі українці на загальнонаціональному референдумі. Він відбудеться не раніше, ніж за 6 років, після проведення реформ та виконання усіх вимог НАТО та Європейського Союзу. В умовах здійснення агресії проти України цей закон відкриває для нас нові механізми і нові форми реалізації нашої передбачуваної та ефективної зовнішньої політики. З порядком денним покінчили й повернулися до бюджету. Уже з Кабміном народні обранці почали розглядати всі наріжні камені кошторису. Представляв своє дітище особисто прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Жалівся, фінансовий документ дався нелегко, адже часи в країні непрості. Утім, каже, кошторис, попри побоювання, вийшов демократичний та проєвропейський. Яким чином розділений цей пакет реформ? Мова йде про новий бюджетний кодекс, а саме надання додаткових повноважень місцевим органам влади і розподілення додаткових коштів на місця. Друге, новий податковий кодекс, зміна системи оподаткування, скасування кількості податків, розширення бази оподаткування. Третє, внесення змін до Митного кодексу з метою стабілізації платіжного балансу. Четверте, це оподаткування великого бізнесу. Бюджет на наступний рік вийшов прогнозовано дефіцитним. Доходи складатимуть 475 мільярдів гривень, а видатки – 527 мільярдів. А от курс нацвалюти заклали цілком оптимістичний – 17 гривень за долар. Утім, в уряді попереджають, прогнози можуть і коригуватися залежно від економічної ситуації в країні. Нас очікує непростий рік. Непростий рік, в якому 30% наших видатків заплановано на оборону та на обслуговування боргів. Остаточно ж за проєкт бюджету в парламенті голосуватимуть під новий рік, 30 січня. Без кошторису ж, бо не до канікул та свят, переконують депутати. На найближчому засіданні у четвер народні обранці у першому читанні розглянуть пакет реформ від уряду, без якого неможливо прийняти кошторис. В цілому ж реформи мають ухвалити на позачерговому засіданні у неділю. А поки парламентарі відправилися працювати над бюджетом в комітети. Розглянути мають 44 законопроекти.